У будинку архітектора презентація книги «Перша харківська фортеця». У ній розповідається про унікальний оборонний об'єкт, який з'явився у місті у 17 столітті. Наразі ж про нього лишилися лише письмові згадки, тож історики, архітектори та дизайнери зібрали їх, аби відтворити фортецю ще й візуально. Марія Христенко згадує, як її батько-дизайнер працював над книгою. Зазначає, іноді не відкладав роботу і вночі. Дуже зосереджений, так. Бо це дуже кропітка робота, особливо, коли це має бути історичне зображення. Він постійно малює фортеці, в нього є серія робіт «Харківські твердині». Автори зазначають, фортеця була дерев'яною та знаходилася у районі Університетської гірки на місці злиття річок Лопань і Харків. Тож розповідають про унікальні особливості цього об'єкта. Наприклад, що стіни фортеці з різних боків були різні, не однакові. Цікаво, тут поєдналася саме технологія трикутних терас і технологія прямокутних терас. А от чи можливо відновити фортецю у Харкові? Ми вже обговорювали цей питання. Ми зараз його перерисуємо. Владислав Євгенович спробує зробити наброски нам перший, як проєкт, ну, условно, візуалізацію хоча б. Ну, предложимо в общественності, в городському совету, в руководству городського совету. Вже будемо приймати совместне рішення. Тираж книги – 1000 примірників. Автори пояснили, що всі екземпляри подарують харківським бібліотекам, вишам та школам. Адже впевнені, робота буде корисною не лише для науковців. Історія унікальної будівлі зацікавить багатьох містян. Ніколь Костенко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».